Наталя Шмурікова, я голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив». Мужичок Максим, голова будівельного фонду «Твори добро». Климчук Віктор, завідувач Ленковецької амбулаторії Шепетівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Об'єднує їх спільна діяльність – волонтерство. Максим Мужичук, голова благодійного фонду «Твори добро», розпочав волонтерську діяльність у 2009 році. За 8 років благодійності відвідав чи не усі інтернати області. Та прагне не лише радувати дітей гостинцями, а й навчити їх бути громадянами. Ми їздимо з якимось навчанням для них, тобто чогось навчити, нового, що не дається в інтернаті, чогось навчити якоїсь грамотності, щоб вони вийшли поза межі інтернату, чогось навчились, тобто соціалізація. Ми більше допомагаємо соціалізацію, звісно, ми привеземо там солоди чи ще щось, тому що ми гості з пустими руками не прийдемо, але якісь навчання, якісь майстер-класи, ми це робимо завжди. Наталя Шмурікова – представниця ще одного волонтерського руху. 13 років вона координує на Хмельниччині всеукраїнську благодійну акцію «Серце до серця». Захід спрямований на збір коштів для придбання медичного обладнання для дитячих лікарень. Кількість і вартість обладнання медичного залежить від того, скільки коштів збере кожна область. Відповідно, на ту суму закуповується медичне обладнання. Спочатку було важко, тому що була дуже велика зневіра суспільства взагалі в волонтерську роботу. Зараз хочу сказати, що кардинально протилежне відношення до волонтерів колись було вкрай негативне. Волонтери вважалися людьми, які не зрозуміло чим займаються, замість того, щоб працювати. Якщо Максим та Наталя допомагають тим, хто опинився у скрутному становищі, то Віктор рятує життя українських захисників. Працює медиком у Шепетівському районі. З 2016 року Віктор відправився на схід як волонтер. Коли почалась війна в 2014 році, я звернувся в воєнкомат, щоб мене забрали. Мені відмовили. І тому я почав шукати інші шляхи, як допомагати хлопцям. Я медик, який працює на передовій. В складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Я знайшов їхній пост у Фейсбуці, я до них приєднався. І з тих пір їздимо на щомісячні ротації. Волонтерські організації нині діють у кожному районі Хмельниччини. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Олександр Горішевський та Юрій Чорний для інформаційного випуску.